не віки, навіть ми не брали дуже таких великих відрізків часу. Але коли навіть не було України як держави, вона виборювалась. Виборювалась найкращими синами. І тому, можливо, це таке і є порівняння, і шана всім тим загиблим героям. Виставку, яку ми зараз представили, вона дійсно є, ну, в чомусь, мабуть, для мене, там мені доводилось робити чимало виставок, але ця виставка дійсно незвична. Вона незвична в тому, що це не просто виставка про історію, яка вже відбулася, але це виставка про те, що зараз відбувається. Вона настільки ж є історичною, наскільки вона є насправді просвітницькою. Ми підняли дійсно дуже великий пласт там матеріалів, тому що це і документи часів Української революції 1917-1921 років, матеріали Української повстанської армії, а в нашому музеї це дійсно там просто унікальні блоки, автентичні повстанців, агітаційні документи Української повстанської армії. І, звичайно, що третій блок на виставці – це, власне, матеріали, присвячені нашим сучасним героям, тим українським хлопцям та й дівчатам, які, власне, в зоні АТО зараз захищають українську землю. Головне, що ми хотіли показати на цій виставці? Ми хотіли показати безперервність традиції української армії. На виставці ми хотіли, власне, простежити те, як формувалася армія Української Народної Республіки, як потім ці традиції армії УНР використовувалися вже в українській повстанській армії в роки Другої світової війни, 1940-50-х роках. І так само, звичайно, простежити, як і зараз, все ж таки, традиції Української повстанської армії і ще давніші армії УНР так само відроджуються в сучасній українській армії.